Заслужений вчитель України, почесний громадянин міста Юрій Пасіхов став жертвою злодіїв. З помешкання відомого вінничанина винесли найдорожче – годинник від президента та медалі, отримані за заслуги перед вітчизною. Все, що наше, то непосильним трудом. Що маємо, то маємо. Довольствувалися тим, що знайшли. Зі слів Юрія Пасіхова, злодії проникли до квартири через вікно. Господаря з сім'єю цей час дома не було. Напевно, каже, постраждали, крадії шукали гроші та цінності. Перевернувши все догори дригом, нічого ціннішого за копійчану біжутерію та медалі не знайшли. Шукали всі коробочки, дружина потім сміялась. Всі коробочки, вона як будь-яка жінка, там якісь коробочки, щось там, в неї там якийсь бісер був, якісь там гудзики, так всі ці коробочки розпатрені. 40 років заслужений учитель України працює у фізико-математичній гімназії. За цей час отримав десяток державних нагород. Заслужений вчитель України, медаль Сухомлинського, медаль Верховної Ради України, зараз зовсім недавно отримав премію Верховної Ради України, до неї знак. Три нагородні годинники. Вчитель каже, це і є його багатство, а вчинок радіїв називає верхівкою цинізму. Мені просто смішно, тому що коли приходять злодії, грабіжники і грабують, то вони грабують все, що є в квартирі найцінніше. Можна зрозуміти, що це в мене було найцінніше. Шкода, звичайно, бо це все життя. Юрій Пасіхов покладається на дії слідчих органів. Каже, для нього важливо, аби оперативники зрозуміли, наскільки вагомі для нього ці речі та якнайшвидше знайшли винних. Проводимо слідчі розшукові дії, встановлюємо можливе місце знаходження речей та осіб, які могли вчинити дану крадіжку. Аби не думати про цю неприємність, Юрій Якович з головою поринув в роботу. Наразі готується до поїздки в дитячий математичний табір для переможців міжміських олімпіад історичних наук. Ірина Кош, Вадим Інжиєвський, новини телеканал Віта.